трохи я покупався. На дворі холодно. Вже осінь у нас. Але вода класна. Я вже звик. Я вже плавав. То вже є круто. От. Йду на стадік. Йшли зі мною. Якщо хочеш здоров'я, звісно. Тут розклад такий, все дуже просто. Або ти довіряєш своє здоров'я медицині, научній, офіційній медицині, і весь вік потім ти в неї на гачку, або ти довіряєш народним методам, народним природі, в общем, природній медицині, чи що, чи сам собі слухаєш своє тіло, і тоді ти здоровий. Я рік уже не хворів. Тут на стадіоні малишня, комашня грає в футбол. Чемпіонат якийсь там грає, да? Класно, здоров'я, спорт, все таке. І я там був колись. Але я знаю, що потім більшість з них, всі майже, почнуть пить, бухати деякі колись. Таке життя. Тяжке. Ага, мої маленькі чортенята.